говорив, що ніхто не знає ні часу, ні місця, коли буде кінець світу, навіть Син Божий. Прокоментуйте, будь ласка, це заспокойте людей. Треба кожному купити собі сірничок і свічку. Може здадуть. Я би тим не перенимався, я не буду побувати. Але майте ще можна купити собі ліхтарку також, то найкраще. Але бачите, то і таке. Я в своєму житті, то вже тепер буде шостий, здається, раз, що я буду переживати кінець світу. Ну, ще не знаю, п'ять разів вже не вдалося, ще один раз може побачити, то вже не так далеко, якраз тільки місяць, то що. Так що місяць. Знаєте, я вам скажу таку річ. Є люди, які то дуже різно до того підходять. Десь вони щось там прочитали, наговорили бабушки, щось, знаєте, щось може бути. Отже, є дві можливості. Або попасти в паніку, і кінець світу. Що кінчить? І, Боже, мене, що тут буде кінець світу? А другий, хитріший, каже, то ще тільки місяць. Радіємо, робимо, що хочемо, тільки один місяць. В кожному разі я раджу не перениматися. То вже, знаєте, то періодично та справа приходить. І Господь Бог, коли буде на той час, закінчить існування людського роду на землі.